Бажаєш почати розмовляти українською, але вагаєшся. Хочеш вдосконалити своє мовлення, але не знаєш як. Тоді реєструйся на 5-й курс українського проєкту «Єдині» за посиланням, що розміщене на сторінці публічної бібліотеки імені Олени Журливої у Фейсбуці. Приходь на зустріч розмовного клубу, де на тебе чекають практика розмовної мови, цікаве відео, тренувальні вправи, мовні ігри. Більше інформації за адресою: місто Сміла, вулиця Незалежності, 22, Центральна міська бібліотека імені Олени Журливої. Номер телефону 047-33-2-45-22. Долучайся до вивчення української та розмовляй однією мовою з майбутнім.